Скажи, що це таке? Це... Як ти думаєш, що це таке? Для чого його використовують? Можна робити костями таку палку, там, де пірамідки роблять. А ще як можна використовувати? І ще його можна отак кидати і попадати на палку. Так. Гратися, так? А на що воно схоже? На бублик. Це кружочок. Для чого він потрібен? Щоб вони ним гратися, він схожий на колесо машини. А як ним можна гратися? Можна із нього робити пірамідки або набрасувати на круг. А якщо це колесо до машини, то до якої машини це колесо? Або для монстра трака. Великий? Ну так, дуже великі колеса. А може навіть від тракторця? Да. Так. Все, щоб для рук, щоб вони були сильніші. А як воно називається? Я ще не знаю, мені ніхто не казав. А звідки ти знаєш, що це для рук? Бо у моєї бабусі таке ж саме є. І вона ще ніяк його не називала при тобі, так? Не казала, як воно називається? І що, вона тренує ручки ним? Так. Да. А для чого? Щоб вони були сильні і міцні. А що вона ручками робить? Вона варить їсти. Бере ними каструлю. І тому треба, щоб у бабусі були сильні ручки, так? Так. А коли вона тренує ручки ним? Вона, ну, коли поварила там їсти, то сідає. Тільки дивиться і руки м'ять. А ти інколи береш цю штучку? Так. І теж тренуєш ручки? Так. Чи, може, граєшся? Ні, треную ручки. Щоб були сильні? Так. А тобі для чого сильні ручки потрібні? Щоб допомагати батькам. Це така штука, яким треба м'яти руки. А навіщо? Щоб були сильні. А в тебе є така дома? Ні. Немає? Подивись, роздивись, на що вона схожа? На бублик. А як би ти ще його використовував? Що би ти з ним робила? Нічого. А знаєш, як називається? Ні. А от як би ти назвала цей бублик по-іншому? Знаю. Скажи, що це таке? Цифри. А сама штука, вона як називається? Цифри і приклади. І приклади, так? А чому вони зображені на такій штуці? Бо вони отак... От якщо стоїть двойка, то там може стоять плюс і мінус. То там може стоять і відняти один чи два. А що це взагалі за штука така кругла? Для чого вона потрібна? Вона потрібна, якщо не буде круглого, то як машини будуть їхати? Вони не будуть їхати, а стоять на місці, бо якщо будуть квадратні... Шини. Ти думаєш, чи це шина від машинки, так? Так. А що це за машинка така має бути, що така велика шина? Ігрушина. Якщо вона буде, якщо така дуже велика, то може бути будь-що, чи самосвал, чи білаз. І ти думаєш, що це просто відпало від такої машинки, так? Колесо? Так.